Службовці Мукачівського прикордонного загону провели профорієнтаційний захід із учнями Мукачівської ЗОШ номер 13. Говорили із школярами про контрабанду, її види, розповідали, що найбільше виявляють на кордонах. Контрабанда – це не просто протиправна діяльність, це є порушення закону. І на сьогоднішній день це явище є чи не такою візитівкою, негативною візитівкою нашого регіону. Також ця проблематика гостро стоїть на території Чернівецької області. Прикордонники підготували для школярів інформаційний ролик, у якому продемонстровано, як охоронці рубежів несуть свою службу. Це не просто якийсь безневинний підробіток. На сьогоднішній день це чітко організована злочинна схема, до якої втягуються місцеве населення прикордоння, звичайно, що не все, але нерідко людей змушують займатися цією діяльністю, наражаючи їх на небезпеку, ставлячи під загрозу навіть їхнє життя. Говорили й про переваги навчання у профільних закладах освіти прикордонної служби. Після випуску всім курсантам, офіцерам вже після випуску надається можливість працевлаштування, тобто всіх розподіляють по місцям подальшого проходження служби. І курсанти, майбутні офіцери вже в ролі керівників підрозділів проходять службу на державному кордоні. Майбутні випускники кажуть, не шкодують, що своє життя пов'язали саме з цією професією. Навчання сподобається, за 4 роки жодного разу не пожалкував. Зараз через 3 місяці відбувається випуск, получу первинне офіцерське звання лейтенант. Всіх бажаючих запрошую до навчання. Школярам неабияк сподобався такий захід. Ми сьогодні послухали про дуже чудову професію прикордонника, і я вважаю, що всі мають задуматися над цією професією. Це професія не тільки для хлопців, але й для дівчат. Це є люди, які підтримують нашу державу і роблять дуже багато для неї. Я зробила певні висновки, що кожна зароблена контрабандистом гривня – це збитки для державного бюджету, який може бути джерелом фінансування і покращення нашої країни. Нам розказували, як вони вчаться. Це дуже цікаво там вчитися, і я б хотів туди піти, але в мене є інші плани.